Вас вітає студія Мирослава Бойчука, на якій здійснюються всі види відео, аудіо, фото та друкарських послуг. Подалі ми розповімо, за яким сценарієм ми знімаємо та виготовляємо фільм про весільні урочистості. Проведення міських весіль дещо відрізняється від тих, які проводяться у сільській місцевості. У цьому зразку ми наведемо кадри, зняті у Івано-Франківську. Приклад зйомок у селі – дивіться під назвою «Студія Бойчука. Зразок весілля у селі». Планується також виготовлення зразків кожної пори року. Отож, кількома хвилинами про найосновніші частини фільму весільних урочистостей у Івано-Франківську, повний об'єм якого складає орієнтовно 4 години. Якщо на весіллі працює професійний тамада або відбувається багато цікавих подій, зокрема народних обрядів, обсяг фільму за згоди чи побажання молодят може збільшитись. Умовно, повнометражний фільм про весільні урочистості складається із 8 частин – вступу, неофіційної частини, офіціозу, весільної прогулянки, застілля, українських танцюльок, завивання та заключної частини. Подалі про складові фільму докладніше. Починається фільм з відеозаставки студії, яка є незмінною. Далі йде вступна частина, яка складається з художніх заставок та уривків подальшого фільму про сімейні урочистості, інтерв'ю наречених та батьків з титрами головних героїв дійства, дати та місце проведення урочистостей. Всю частину вмонтовано фотоальбом молодят, в який входить до 30 фото молодят з розрахунку по 10 штук нареченої та нареченого з народження до одруження, а також ті, на яких вони разом до весілля. У вступну частину фільму також включено розширене інтерв'ю з молодятами про те, за яких обставин, як і коли вони познайомились. Сюди ж можна включити фото або відео з РАХСу, якщо реєстрація відбулась перед весіллям. Молодята також можуть замовити попередню зйомку за окремим сценарієм у окремий день. Це дасть можливість зняти у збільшеному обсязі художні кадри за участю молодят, які часто неможливо зняти із-за нестачі часу та негоди на день весілля. Після художнього вступу йде неофіційна частина. Можливо, два варіанти проведення її зйомок. Спочатку у нареченої, потім у нареченого, або навпаки, в залежності від обставин та побажань молодят. Пропонуємо у скороченому вигляді перший варіант зйомок. Він може починатись з перукарні або з домівки нареченої до моменту приїзду нареченого. Записуються коротенькі побажання найближчої родини, знімаються фрагменти підготовки до зустрічі нареченого. Організовуються художні кадри за участю нареченої. Потім зйомка переноситься до нареченого. Тут також знімається передвесільна підготовка. Беруться короткі інтерв'ю у найближчої родини, знімається благословіння нареченого. Можливі інші варіанти зйомок в залежності від обставин та традицій місцини, де проводиться зйомка. Після приїзду нареченого до нареченої знімаються всі події, які відбуваються до від'їзду молодят та родини на заручини та шлюбну церемонію у церкві. Закінчується ця частина благословіння молодят та їх від'їзду на офіційну частину весільних урочистостей. Церемонія у РАХСі, як правило, недовго тривала, а тому її зйомка проводиться цілком із збереженням живого звуку та всіх подій, які там відбуваються. Шлюб у церкві знімається монтажно за принципом найважливіших його моментів. Захід у церкву, заручини, подружня клятва, одягання хустки, освячення, напутнє слово священника, вручення свідоцтва про шлюб, вихід з церкви, вітання гостей. За бажанням молодят, можлива зйомка всієї шлюбної церемонії, яка може зайняти від 30 до 90 хвилин, в залежності від канонів тієї чи іншої конфесії. Зазвичай, після офіційної частини, молодята їдуть фотографуватись у салон або на природу на весільну прогулянку, де відбуваються організовані та художні зйомки молодят. Після приїзду молодят до місця, де відбувається весільна забава, їх зустрічі з гостями та обдаровування, основна зйомка переходить до застілля. Тут оператор знімає найосновніші та найцікавіші моменти цієї частини весільних урочистостей, в тому числі тости, весільні співи гостей, ігри, конкурси, забави, все найцікавіше, що відбувається у залі. Також знімаються кадри, організовані оператором. В цій же частині можливі зйомки викрадення нареченої, побажання гостей, нічні зйомки, фейерверки і інше. Можливий комп'ютерний демонтаж фейерверків,
із студійних архівів. Українські танцюльки починаються з першого весільного танцю молодят, якщо його організовують. Оператор також знімає найцікавіші уривки танцювальної частини. Перевага у зйомці надається молодятам, дружкам-дружбам та найближчій родині нареченим. Якщо весілля проводить Тавада, оператор також знімає найцікавіше з того, що він проводить у проміжках між танцями. Заключна частина фільму про весільні урочистості включає в себе завивання нареченої, її перетанцьовку з неодруженими дівчатами та хлопцями, а також з батьками, інші події, які можуть відбуватися в залежності від традицій, яких дотримуються на урочистості. Закінчується зйомка переспівом нових літ молодятам та родині, їх кінцевим побажанням гостям та родині. Заключна частина фільму про сімейні урочистості починається визначними весільними датами, комп'ютерними заставками з побажаннями, а також художніми кадрами Івано-Франківщини з уривками весільних зйомок замовника. В кінці фільму подається адреса та реквізити нашої студії, якими ви можете скористатись, якщо наші пропозиції вам сподобались, і ви хочете замовити зйомку та монтаж фільму про весільні урочистості саме на нашій студії, а також, якщо ви хочете уточнити якісь деталі щодо його виготовлення. Звуковий монтаж фільму включає в собі збереження живого звуку, його змішування з музикою або повною заміною живого звуку на музичний супровід, в залежності від важливості того, що записано на камеру під час проведення весільних урочистостей. Основу музичного супроводу складають композиції зарубіжних російських та українських виконавців, а також інструментальні п'єси, класичні твори та народні пісні, які монтуються у фільмі в залежності від конкретних подій, які відбуваються на екрані. Протягом попередніх частин цього зразка фільму ви чули уривки деяких із них. За бажанням молодят можна відмовитись від будь-якого виконавця або змонтувати фільм виключно на українських, російських, зарубіжних, народних пісях чи інструментальних п'єсах. Молодята також можуть надати свої улюблені музичні записи для їх використання при монтажі фільму. У фільм про весілля ми вмонтовуємо кадри з фільмів та приколи, які роблять його ще цікавіше. Але молодята можуть відмовитись від їх використання частково або взагалі. Також ми можемо розмістити відеокліп з кадрами вашого весілля у інтернеті, що дасть можливість вашим друзям та родині переглянути його у будь-якому куточку світу у будь-який зручний час. Зразок такого відеокліпу ви можете переглянути на нашому сайті або на сайті YouTube, завівши у пошукове вікно назву «TV Meet весільний кліп». В коробку з готовим фільмом вставляється ось така друкована закладка з кадрами з фільму про ваші сімейні урочистості та інформацією про місце, час та головних його героїв. Бажано для титульної сторінки надати на студію одну або кілька весільних фото. Про кількість копій та на яких носіях їх записувати, бажано домовитись заздалегідь, що забезпечить їх якість і дешевизну. І вже на сам кінець, шановні молодята та батьки наречених. Будемо вдячні вам, якщо ви довірите долучитись до найважливішої події у вашому сімейному житті саме нашій студії. При виготовленні фільму ми зважаємо на те, що така подія у справді закоханих людей трапляється тільки один раз в житті. А це означає, що і фільм про цю подію повинен бути цікавим, оригінальним і насправді святковим. Але його якість і наповненість у великій степені залежить також і від вас. Тому для досягнення максимального ефекту при його виготовленні вам необхідно дотриматись кількох умов, а саме повної довіри до оператора та виконання всіх його прохань під час зйомок, дотримання всіх умов, визначених попередньою угодою із студією. А найосновнішою умовою високої якості фільму є ваш настрій та ставлення один до одного під час проведення весільних урочистостей. Пам'ятайте, цей фільм будуть дивитися не тільки ваші друзі та родина, але й ваші діти та онуки, для яких він може виявитись чи не єдиним реальним відображенням вашого кохання та щасливих років молодості. Тож, зробіть собі справжнє свято, і воно назавжди залишиться таким не тільки у пам'яті, але й у ваших сімейних відеоархівах. Всегда на самом интересном месте.